16:19 за Києвом. Продовжуємо живий етер на четвертому. Це програма «Опорі» у студії Наталя Сопіт. Обговорюємо з нашими гостями-експертами найактуальніші теми дня. І починаємо з такої. Жодної паніки. Від завтра у столиці запровадять превентивні заходи, щоб запобігти поширенню коронавірусу. Про це розповів київський міський голова Віталій Кличко. Каже, попередньо до кінця місяця навчальні заклади переведуть на дистанційну форму роботи та обмежать масові зібрання. Давайте почуємо. Тимчасово обмежуємо освітній процес та забезпечуємо дистанційне навчання в закладах загальної освіти, вищої освіти, мистецьких спортивних школах, дитячих садочках міста. Обмежуємо проведення масових заходів в столиці. Це стосується і концертів, конференцій, і інших заходів. Кінотеатри скасують сеанси. Закритими будуть розважальні центри та розважальні зони в шопінг-молах. У торговельних центрах посилений контроль. Чергуватимуть санітарні лікарі. Попередні обмеження діятимуть до кінця березня. Також я звертаюсь до керівників установ та підприємств міста за можливості переглянути робочий графік працівників, у яких є малолітні діти. Окремо зазначу, що громадський транспорт поки працюватиме в звичайному режимі. Увесь його рухомий склад двічі на добу обробляють дезінфікуючими засобами. Обмежувальні заходи у Києві обов'язкові для усіх установ, незалежно від форми власності, кажуть у міській державній адміністрації. Контролювати дотримання правил буде поліція. За порушення адміністративна чи навіть кримінальна відповідальність, за словами заступника голови КМДА Миколи Поворозника, рішення продиктоване загальним становищем із поширенням коронавірусу в Європі. І просто зараз із нами на зв'язку Валентина Мілько. Вона перебуває в одному із торгових центрів. Зараз вона розповість, де саме і чи дійсно там готуються до закриття, можливо, торгових точок, як продавці, зокрема, і відвідувачі ставляться до оголошення карантину у столиці. Прошу, Валентину, тобі слово. Вітаю, колего. Наразі я перебуваю в одному зі столичних торгівельних центрів. Як ми знаємо, від сьогодні мер столиці заявив, що відзавтра в Києві вводяться обмежувальні заходи. Будуть закриті на певний час школи та дитячі садки, а також розважальні центри. Поруч зі мною стоїть піар-директор торгівельного центру «Гулівер» пані Тетяна Атаджанова. Вона розповість, що є офіційна інформація і загалом, як цю ситуацію вирішують у торгівельному центрі. Пані Тетяно, вам слово. Хотілося б трошки уточнити, що наразі за годину чи за півтори години ми отримали лише протокол, в якому значилося, що будуть зачинені на певний час розважальні зони на території торгово-розважальних комплексів. Весь торгово-розважальний комплекс буде працювати у штатному режимі, як він і працював і зараз. Тобто торгова галерея буде працювати з 10 ранку до 10 вечора. Щодо розважальних центрів, які є на території Гулліверу, це кінотеатр та дитяча розважальна зона. Поки що немає ніякого розпорядження, ніхто не бачив з орендарів, але я думаю, що до кінця робочого дня вже стане більш відомо, що, як, коли почнуть продаватися квитки, коли перестане працювати дитяча розважальна зона. Поки що зараз торгово-розважальний комплекс і всі орендарі сьогодні працюють у штатному режимі. Сам торгово-розважальний комплекс підготовлений вже давно, дезінфекція проводиться вже впродовж 2 місяців, проводиться вона один раз на добу дуже сильним таким дезінфікуючим засобом, і завтра, післязавтра на вході, на кожному вході в торгово-розважальний центр будуть встановлені дозатори з дезінфекцією. Адже відомо, що саме від цього вірусу, від якого вводиться карантин, найперше правило – це мити руки. Тому дуже рекомендуємо при вході в будь-яке громадське таке місце спостерігати, де буде такий дозатор, витирати руки і після не мити водою з милом. Пані Тетяно, розкажіть, загалом після запровадження таких карантинних заходів торгівельний же центр буде працювати?
Так, торгово-розважальний комплекс буде працювати у штатному режимі, тому що ніяких розпоряджень, це торгова частина. Буде можливо, якесь обмежено саме в розважальній частині. Звичайно, в самому торгово-розважальному комплексі не будуть всередині проводитися масові великі заходи. Ми дотримуємося норм законодавства, звичайно, якщо це введе. Тому що зараз також губляться, хто каже до 27 березня, хто каже до 3 квітня. Тому варто отримати офіційний лист звернення, до якої дати буде обмеження діяти. Але сама торгова частина буде працювати. Скажіть, також мер столиці Віталій Кличко заявив, що попросив керівників підприємств звернути увагу на тих людей, у яких є малолітні діти, і змінити чи передбачити зміни робочого часу. Як у вас вирішується це питання? Ой, ви знаєте, я можу сказати, що, напевно, це треба звертатися до працівників. Я можу лише казати про свою компанію. Проте в Гулівері працює бізнес-центр, і вже певна кількість офісів перейшла на домашнє, на роботу з дому. Тому можу сказати, у нас працює більше 5000 співробітників, і вже, напевно, відсотків 15-20 працюють вже тиждень з дому. А загалом, які настрої відвідувачів, як ви вважаєте, це більш навіяна паніка, чи все ж таки потрібно чогось побоюватись? Ну, ви знаєте, як кажуть, береженого Бог береже, тому ми будемо вживати всіх запобіжних заходів і, звичайно, дотримуватися норм безпеки. Проте, на жаль, нічого не можу сказати про доставку там на роботу. Для мене це метрополітен. Мені, звичайно, трошки там буде незручно діставатися, проте. Дякую. Нагадаю, ми перебуваємо в одному зі столичних торгівельних центрів. Наразі центр працює та всі розважальні заклади також. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією в місті. Стежте за нашими етерами і дякую, що залишаєтесь з нами. Студія. Дякую тобі, Валентино. Валентина Малько, що не поспілкувалася із Тетяною Атаджановою, піар-директором ТРЦ «Гулівер». І, власне, розповіла, як там все відбувається, як вони готуються до карантину. Просто зараз прем'єр-міністр вийшов до журналістів після засідання уряду. Маємо змогу послухати, що говорить Денис Шмигаль, власне, про запроваджений карантин і інші ухвалені сьогодні рішення. Питань технічних – це відкликання тих ініціатив, які не пройшли відповідних процедур і технологічно мали бути відкликані. Сьогодні був прийнятий ряд інших постанов і розпоряджень Кабінету міністрів. Головним питанням сьогодні, звичайно ж, було питання протидії розповсюдженню на території України коронавірусу. Кожного дня ми приділяємо, уряд працює над цим питанням. Вчора була проведена комісія з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій України. На ній були прийняті ряд рішень, які лягли в основу сьогоднішнього рішення уряду. Перед тим проводились засідання штабу антикризового по запобіганню розповсюдженню на території України коронавірусу. Керівник штабу сьогодні тут з нами, це є заступник міністра охорони здоров'я, головний санітарно-епідеміологічний лікар. Він керує цілодобовим штабом при Кабінеті міністрів, при Міністерстві охорони здоров'я, працює гаряча лінія уряду. Фактично, ряд заходів, які вжиті і вчора за результатами комісії ТЕПІНС, і сьогоднішнє рішення уряду, вони передбачають наступні кроки. Крок номер один – це запровадження карантину з завтрашнього дня в дитячих, середніх і вищих навчальних закладах. Тобто діти в школу, університети, в садочки завтрашнього дня ходити не мають. Це запровадження обмежень на організацію заходів культурних, спортивних, масових заходів в Україні в кількості до 200 людей, крім заходів крайньої державної необхідності, засідання, наприклад, Верховної Ради, обласних рад, тобто тих органів, які приймають державні рішення в умовах, в тому числі і протидії розповсюдженню коронавірусу. Також був прийнятий ряд економічних технічних рішень, виділені
виділене перше фінансування з Державного резервного фонду в обсязі 100 мільйонів гривень для закупівлі засобів індивідуального захисту і забезпечення потреби, яка є сьогодні поточною для всіх органів, організацій, які працюють сьогодні на, ну, скажімо, на дотичних, скажімо, на фронті дотичному до можливості розповсюдження коронавірусу, а також для поповнення матеріального запасу держави до 3-місячного запасу. Для того, щоб ми мали на 3 місяці запас засобів індивідуального захисту. Це маски, костюми, рукавички. Паралельно введено обмеження, фактично заборонений експорт засобів індивідуального захисту українського виробництва. І для українських виробників, таких підприємств у нас є понад 400, буде державне замовлення за рахунок виділених коштів оцих 100 мільйонів з резервного фонду, буде державне замовлення якраз на закриття поточної потреби і на закриття 3-місячного державного матеріально-технічного запасу. Після того, як буде закрита внутрішня потреба України в засобах індивідуального захисту, звичайно, ми вернемо назад, відкриємо і для підприємств легкої промисловості відкриємо можливість експортувати, заробляти гроші на виробництві, яке сьогодні є має надзвичайно високий попит, користується, але, звичайно ж, в першу чергу ми маємо забезпечити цими засобами українців, а не давати можливість вимивати це все сьогодні з України. Аналіз показав, що за останні тижні значно зріс експорт засобів індивідуального захисту, і фактично внутрішній ринок відчував певний дефіцит, тому це був необхідний крок для того, щоб залишити такі засоби всередині країни. І, скажімо, десь збалансувати ринок, щоб не було спекуляцій, не було завищення цін. Такі рішення теж прийняті. Відповідним організаціям, установам, контролюючим органам також на комісії ТЕБ і НС були дані відповідні розпорядження. Це стосовно заходів по коронавірусу. Щодо, скажімо, рівня заходів, щодо питань, чи вчасно, чи невчасно, це збалансоване рішення на сьогодні. Ми аналізуємо щодня ситуацію в Європі, в світі. Ми бачимо, як стрімко розвивається ситуація в Італії, в Німеччині, в розвинутих економіках, в країнах Азії. Не хочемо чекати, коли у нас почнеться параболічне зростання. Ми хочемо максимально захистити українців і хочемо захистити Україну і якомога легше пройти цей період. Ми бачимо і сподіваємося, що до літа епідемія піде на спад. Звичайно ж, в майбутньому ми очікуємо винаходження ліків від цієї хвороби. Тому чим пізніше ми допустимо цей вірус на територію України, чим м'якше ми зможемо і на довший період розтягнути, скажімо, масове зараження, сьогодні не йде мова про те, що нас омине ця епідемія. Ми розуміємо, що в світі ця епідемія розвивається, в Україні зареєстрований перший випадок, це означає, що епідемія фізично є в Україні. Питання полягає в тому, щоб якомога м'якше пройти цей період і максимальну кількість громадян захистити від цього вірусу. Критично важливу роль грає відповідальність і самоорганізація населення. Уряд зробить безумовно все, що можливо. Ми винесли всі рішення сьогодні, далі будемо діяти по алгоритмах, які прописані Міністерством охорони здоров'я, які прописані санітарно-епідеміологічною службою і, саме головне, які затверджені і погоджені Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Всі алгоритми є, вони діють, вони зрозумілі, ми використовуємо ті практики і той досвід, який сьогодні вже є в країнах, які стикнулись і борються сьогодні з коронавірусом. І, відповідно, будемо рухатись і рухаємося так само. Паралельно говоримо сьогодні про подальші дії і про самоорганізацію населення. Якщо ми забороняємо сьогодні
офіційні або організовані масові заходи і кажемо, що сьогодні спортивні змагання проходити і відбуватись будуть, але ми просимо федерації робити це без глядачів. Якщо ми говоримо сьогодні про організацію якихось масових гулянь, мітингів, театральних дійств, якихось фестивалів, про те, щоб максимально їх перенести на літо, на осінь, відтермінувати, це ті заходи, на які уряд може впливати. Уряд не може впливати на стихійні речі. Стихійні ринки, година пік, в метро, ви будете задавати ці питання, це вже відноситься до самоорганізації населення, до відповідальності українців перед самими собою, перед своїми рідними і близькими. Є ті параметри, які кожного дня, 12-й годині, головний епідеміолог країни озвучує на брифінгу. Частина з вас, шановні журналісти, напевно, приймають участь також в цих брифінгах і є тими, хто комунікує завдяки вам, через кого ми комунікуємо з людьми, з населенням. Звичайно, є дуже прості речі, які треба виконувати всім. Треба дотримуватись певних дистанцій. Треба використовувати елементарні, скажімо, заходи особистої гігієни, від миття рук до використання масок, якщо захворів, відчуваєш симптоми. Треба ще робити ряд заходів, я не буду їх повторювати, тому що ми дійсно кожен день їх комунікуємо і сподіваюся, що вже більшість населення України знає, як вберегтися, або створити максимальний захист себе особисто і своїх рідних від коронавірусу. Тому ось ці речі сьогодні на уряді були обговорені і зранку на урядовій нараді, і на засіданні черговому Кабінету міністрів. І я буду закликати і просити всіх відноситись до цього з розумінням. Ми діємо в протоколах і в рамках алгоритмів, які доведені і, скажімо, погоджені з Всесвітньою організацією здоров'я. Так, ми діємо трошки скорше, ніж діяли інші країни. Але сподіваюся, що населення це оцінить правильно, тому що ми хочемо мінімізувати наслідки, на відміну від інших країн, які починали діяти запізно. В даному випадку краще починати діяти трошки раніше або вчасно, ніж запізнитись. Тому що це все-таки здоров'я нації, це життя людей. Тому що, ви бачите, так само є відсоток, і в багатьох країнах він невтішний, він зростає смертності від цієї хвороби. Тому ми готові зустріти сьогодні коронавірус. Це один з найбільших викликів для України і українців. І буду закликати всіх, крім сподівання на уряд і на державу, звичайно, сьогодні дуже важливу роль грає самоорганізація людей і відповідальність їх, повторю ці речі. В принципі, стосовно засідання уряду і основних, скажімо, речей, які сьогодні були прийняті, це основні речі. Крім цього, сьогодні були ще ряд зустрічей, ряд нарад по економічних питаннях, по цінах на енергоносії, по ситуації в економіці світу і держави. Якщо будуть питання, то я думаю, що ми хвилин 15 можемо ще з вами поспілкуватися. Я попрошу пані Вікторію змодерувати, щоб в нас просто не було зараз шуму, і ми по черзі змогли відповісти. Можна я, так як я одразу стою біля мікрофону? Ще по темі, якщо можна, у нас тема засідання уряду. Ми не можемо багато часу витрачати, на жаль, у нас ще дуже багато заходів. Тому давайте, отам ось книжечку ваша. Ви не розказали, що буде з кордоном, авіасполученням, чи закривається, чи не закривається. І, зокрема, там пам'ятаємо карантин, наприклад, Київського області, де ж карантин, чи місто може закритися, ось трішки в цьому, як пересування і все таке інше. Ну і кордон дуже. Дякую за ваше питання. Сьогодні дійсно було рішення і авіакомпанії вже приступили до його реалізації. Це фактично скасування авіасполучення з Італією поки що. В подальшому ми будемо спостерігати в тих країнах, де буде розвиватись, параболічно ця інфекція, або цей вірус буде розповсюджуватись, ми будемо також приймати відповідні рішення, рекомендувати авіакомпаніям припиняти авіасполучення. З 219 пунктів пропуску з завтрашнього дня буде працювати 49 пунктів пропуску на кордонах, решта будуть закриті для пропуску громадян і автотранспорту. Відповідно, наступними етапами ми будемо дивитись, як посилити. Ми вже посилили, тобто йде скринінг температурний, тобто всі заходи ви знаєте, я їх зараз не буду тратити час прокоментовувати. Заходи на кордонах вживаються, в аеропортах, пунктах пропуску автомобільних, тобто зовнішній периметр плюс аеропорти сьогодні під
скажімо, особливим режимом перепускним і особливим режимом роботи. Дякую за ваше питання. Наступні заходи будуть по алгоритмах вживатись потім, по мірі того, як ми будемо бачити, розвивається ситуація всередині країни. Телеканал «Інтер» Ірина Баглай продовжувала питання, чи будуть закрити КПВВ в зоні ООС і проїзд громадян, які проїжджають під контрольну територію з не під контрольною, окупованою, де ми взагалі не володіємо інформацією, чи є хворі. Частина з цих пунктів пропуску закриті в тих майже двох сотнях, про які я вже говорив. Там здійснюється посилений контроль, температурний скринінг, і, звичайно, там також здійснюються посилені заходи щодо виявлення людей, які, можливо, будуть інфіковані. Закрити зовсім ми не можемо, але посилені заходи там запроваджені, деякі з них закриті. Можливо, обмеження руху по якійсь із областей. І ще питання стосовно того, чи підраховували ви можливі збитки стосовно карантину. І сьогодні для більшості батьків карантин став не дуже неочікуваним. Вони не знають, куди діти дітей. Чи якось буде вирішуватися ця проблема? Дякую за ваше питання. Значить, стосовно обмежень в пересування всередині країни, це вже дуже далекий крок при розвитку цієї ситуації. Якщо цього буде вимагати ситуація в майбутньому, цей крок можливий, але це, сподіваюся, далеке майбутнє, і сподіваюся, що ми до нього не будемо доходити завдяки тим заходам, які вживаємо зараз. Стосовно карантину і заходів, по-перше, ми діємо по алгоритмах, дійсно ті, які є погоджені Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і ми дивимося, як діють наші партнери і в Європі, і в світі. Стосовно карантину, ви все правильно кажете, але ще раз повторю, ми сьогодні говоримо про здоров'я нації і про запобігання надзвичайній ситуації всеукраїнського масштабу з точки зору розповсюдження цієї епідемії. Тому збитки ми, звісно ж, порахуємо. Сьогодні ключове питання – зберегти життя і здоров'я українців максимально. Тому сьогодні йде мова про перший етап зустрічі цього виклику. Далі будемо рахувати. З батьками і з дітьми будемо дивитися і будемо говорити вже по мірі того. По-перше, є визначені законодавчі процедури, як діяти під час карантину, так і будемо діяти згідно чинного законодавства в Україні. Визначені законом. Скажіть, будь ласка, на Раді фінансової стабільності, чи обговорювали якісь ви заходи підтримки економіки? Що стосується також питання товарів протиепідемічного захисту, чи буде, який це перелік товарів, з якого числа набуває заборона на експорт і з якого числа вона буде? Заборона на експорт набуває з завтрашнього числа, тобто сьогодні є рішення уряду, фактично там з нуля годин, як рішення уряду вступає в силу, ми його публікуємо, набуває чинності заборона на експорт. Вона буде діяти формально до червня місяця, до 6 червня, але ми кажемо, якщо ми заповнимо потребу внутрішню в матрезерві держави і в поточній потребі в цих засобах скоріше, то ми відмінимо це обмеження на експорт. Ключове завдання – наситити внутрішній ринок цими, скажімо, засобами. Стосовно Ради фінансової стабільності, мова йшла про виклики, які зумовлені, це теж, скажімо, наслідок коронавірусу в світі. Фактично ми стоїмо на порозі, а в деяких країнах це вже початок такої фінансово-економічної кризи. Україна зараз в цю кризу світову входить набагато міцнішою, ніж це було, наприклад, у 2008 році. В нас, як ніколи, велика ліквідність в банках, в нас високі золотовалютні запаси, в нас є запас по бюджетному курсу, який запланований, в нас доволі позитивний діалог з МВФ. Ми мали вчора конференц-кол з керівництвом МВФ і домовились про системне продовження співпраці без зміни будь-яких умов курсу. Ми просто рухаємося в тому контексті, в якому рухались. З 8 тих, скажімо, параметрів, які МВФ просило виконати, у нас лишається домашнім завданням 2 параметри. Ми сподіваємося виконати це все протягом 2, максимум 3 тижнів. Тобто також є цей прогрес в цьому напрямку. Крім того, скажімо, оскільки позитивна
є оцінка експортерів наших стосовно додаткових можливостей, які відкриваються для них. І ще ряд таких факторів, які з одної сторони це кризові речі, з другої сторони це можуть бути можливості для нашого внутрішнього ринку, для наших внутрішніх виробників, сільськогосподарських виробників, виробників техніки, експортерів. Тому поки що я там не буду тішити і казати, що від кризи ми виграємо, але з точки зору тих інструментів, які сьогодні є в розпорядженні Міністерства фінансів, Міністерства економіки, Національного банку України, ми зустріти фінансову кризу готові, так само, як готові зустріти кризу, пов'язану з вірусом. Тобто ніяких конкретних заходів поки що не було затверджено. І з приводу переліку товарів, він буде в рішенні уряду? Перелік товарів буде в рішенні уряду. Там невеликий перелік товарів, їх декілька десятків, вони визначені з кодами відповідними. Це звичайні товари, там костюми, рукавички, маски, тобто ті окуляри, ті товари, які ми всі розуміємо, дуже прості, там нічого немає особливого. Виробників цих товарів є, по-моєму, 430, трошки більше 400 виробників, які в Україні займаються виробництвом таких засобів індивідуального захисту. Цей перелік також визначений Міністерством економіки. Телеканал «Еспресо». Два слова знову про коронавірус, про літак, який приземлився в Борисполь, з підозрою один з пасажирів. Є інформація, що людей просто відпустили по домах. Була така підозра, вона була спричинена, скажімо, хвилюванням стюардеси, що це громадянин з Китаю. Стюардесі здалось, що в нього є температура. Його провірили, зробили тест, у нього нема температури, у нього нема вірусу. При цьому по алгоритму і його, і всіх членів екіпажу, і всіх, скажімо, хто був в салоні літака, їх описали, зареєстрували і будемо спостерігати на всяк випадок, хоча немає жодних підстав, тобто людина не була хвора і не мала симптомів. Юа, перший суспільний мовник, скажіть, будь ласка, де можна побачити цей перелік 49, як ви сказали, пунктів пропуску? Де вони? Вони є десь розміщені на сайті, можливо? Опублікуємо. Добре питання. Я подивлюсь, де ми це розмістили. І ще додаткове питання. Скажіть, от ТРЦ, кінотеатри та концерти скасовуються в усіх містах України чи лише в Києві? Уряд ввів заборону на проведення масових заходів. Розмір, вірніше, кількість людей не більше 200. Не менше 200. Ну, не більше 200. А тобто, як буде, ну, 200. Підрахунок? Ще раз. Підрахунок, як буде проводитися? Наприклад, якщо взяти кінотеатри, яким чином будуть підраховувати? Дивіться, ми ці заходи... В документації є зрозуміло, скільки людей може містити того чи інший кінотеатр. Абсолютно вірно. Це перше. А друге, ну, фактично, крім рішення уряду, воно вибудовує межі. Далі є прописані алгоритми і прописуються вже далі підзаконні регулюючі акти. Ми пропишемо для кожної сфери, як має що відбуватися. Крім цього, це ж йде в діалозі. Тобто питання номер один – це обмежити масові зібрання людей. Тому що при масових зібраннях надзвичайно швидко і в великих кількостях, там вже, ну, це геометрична прогресія, відбувається розповсюдження. Тому це перше рішення, воно прийнято, його реалізація буде додатково регулюватися вже в кожному міністерстві по своєму напрямку, тому що це і культура, і спорт, і охорона здоров'я, і так далі. Останнє питання. Телебачення, Максим Кальнів. Пане прем'єр-міністре, підкажіть, будь ласка, чи оголошено в Україні карантин урядом? Це так. Уточнення і питання, яка відповідальність за порушення, якщо громадяни порушують ті заходи, які опубліковані і які ви оголосили? Уряд прийняв рішення про оголошення в Україні карантину терміном на 3 тижні до 3 квітня. Відповідальність за порушення передбачається чинним діючим законодавством для навчальних закладів, тобто дошкільні, шкільні і вища освіта, студенти. Для навчальних закладів. Тобто в Україні карантину немає, а тільки в школах? Це обмежувальні заходи, звичайно. Ще раз повторю, є речі, які ми можемо обмежувати, тобто це зібрання, організовані зібрання людей, ми можемо обмежувати і ми це зробили. Стихійні зібрання людей – це вже питання, повторю і наголошу, особистої відповідальності і самоорганізації людей. Тобто ми з вами всі розуміємо, що коли зараз є інфекція, треба користуватись масками, треба дотримуватись певної відстані, треба виконувати певні правила особистої гігієни. Це самоорганізація людей. І в тих країнах, де вона висока,
там найменший темп розповсюдження. Тому українці, вони завжди в таких кризових ситуаціях демонструють дуже високий рівень самоорганізації, до чого я і закликаю наших людей. Я вам дуже дякую, бажаю вам здоров'я і всього найкращого. Дякую. Продовжуємо наш етер на четвертому. Нагадую, це програма «Опорі» у студії Наталі Сопіт. Обговорюємо з нашими гостями про найважливіші та актуальні питання дня. І хочу нагадати, яке сьогодні питання ми ставимо до вас, шановні глядачі. І звучить воно так. Передвиборна обіцянка команди Зеленського про 4 тисячі доларів зарплати вчителям, з вашої точки зору, це була помилка через брак досвіду і некомпетентність. Якщо так, то телефонуйте 0800 500 411. Якщо свідома брехня, аби додати собі політичних балів і підвищити рейтинг, то набирайте 0800 500 422. Підсумки ми підіб'ємо у програмі «Повечеря» о 19:20. Далі з задоволенням представляємо нашого гостя. Це Михайло Винницький, керівник секретаріату Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Вітаю вас. Добре. Говоримо безпосередньо про освіту. Наскільки реалістично взагалі мати такі зарплати? І з вашої точки зору, що для цього потрібно? Чого бракує, в принципі? А ви знаєте, ви дуже так коректно, я трошки дивився суфлер під час того, як йшло, і там було написано, чи це була тупа помилка. Слово «тупа» ви дуже гарно пропустили. Я не буду судити розумність чи нерозумність даної обіцянки. Очевидно, 4 тисячі гривень – це 100 тисяч приблизно. Перепрошую, 4 тисячі доларів – це приблизно 100 тисяч гривень. Я думаю, що це… Я знову ж таки, не буду говорити про мотивацію людей, які таке щось обіцяли. В сьогоднішніх умовах української економіки це просто нереалістично. Насправді, тут мова йде про те, що воно не навіть було би дуже небажано. Давайте так. В Україні існує дуже різний рівень життя в залежності від регіону. Якщо сьогоднішня зарплата вчителя, яка є приблизно 10 тисяч гривень, а в Києві це мізерні гроші, а в селі, яке 100 кілометрів за Києвом, це вже абсолютно нормальні гроші. І насправді ми маємо дуже дивну ситуацію в деяких селах Київщини, Черкащини і так далі. Є студії, які показують, що зменшення поголів'я корів пов'язане із збільшенням зарплат вчителів. Тому що вчителька, яка отримала раптом 10 тисяч гривень зарплати, подивилася і сказала, а навіщо мені тримати корову? Я до того, що не хочу ні засуджувати, ні вихваляти дане рішення. Насправді, мені здається, що нам вже давно пора говорити про якусь диференціацію регіональну, яка відноситься так само і до сьогоднішнього, можливо, рішення по коронавірусу, а по багатьох інших речах. Україна – це велика європейська держава, і в великій європейській державі очевидні будуть дуже великі відмінності регіонів, місто-село, схід-захід, північ-південь і так далі. Чи можна говорити про якість освіти? Дивіться, якщо кваліфікований працівник, відповідно, беремо звичайну якусь там фірму, отримує більшу зарплатню, тому що в нього більша кваліфікація, досвіду, там, вже не кажучи і про освіту, і того ж самого працівника, який виконує ту саму роботу, а менша кваліфікація, відповідно, різні зарплатні. Що стосується, ви кажете про диференціацію регіональну, тобто прив'язуючи зарплатню фактично до того регіону, де вона відповідає дійсності. Дивіться, логічно. Якщо ви подивитеся на того самого, візьміть будь-яку професію, в Києві вона зарплата буде вища, а в інших місцях, наприклад, візьмемо Жашків, Тараща, так далі, вона буде, очевидно, нижча. Слюсар буде отримувати менше в тих місцях, ніж отримувати тут. Я ж про це і кажу. І це тоді виходить, що спонукає кваліфікованих вчителів виїжджати в ті міста, де вища зарплата, наприклад. Так і ні, тому що попробуйте, дивіться, якщо в 10 тисяч гривень на селі ви можете прожити дуже-дуже гарно, попробуйте 10 тисяч гривень на прожити в Києві. Це буде можна прожити, але це нелегко. Так? Особливо, якщо не мати власного житла. Так що це, з одної сторони, тут треба розуміти, що зарплати вищі, але разом з тим витрати на життя
життя так само досить різняться. А що це за... Ви запитували про якість освіти, і насправді тут дуже велике питання, дуже велике там коло питань, про яке можна говорити. Чи можна говорити про кваліфікацію вчителів, наприклад, в менших містечках чи селах, тому що кажуть, що треба об'єднувати школи, там переводити всіх вчителів в одну школу, ну, така, де там 20 учнів, а де там нехай буде більше 100. Ну, дивіться, ми маємо на сьогоднішній день дуже чітку статистику, яка показує, який є результат сільської школи, і який результат міської школи. Так? А це в тому числі вже тепер зроблено не лише на базі наших українських даних, а так само міжнародні дані, так зване дослідження PISA, яке показало дуже сильне відставання сільської школи. До тої міри, що 11-класник, який випускається з сільської школи, фактично має рівень знань майже 9 класу. Так що це майже відставання на 2 роки. Чому так відбувається? Це залежить від кваліфікації вчителя, чи це від освітньої програми? Що? Ну, насправді, в чому різниця? Вітя, це залежить від дуже-дуже багатьох речей, в тому числі того, як ми будемо окреслювати, що це таке є якість освіти. На сьогоднішній день в Україні ми далі думаємо термінами того, що якість освіти – це є якість кількості знань, яка, умовно кажучи, влита в голову студенту чи учню. А і це проблематично, тому що якщо це дуже стара парадигма, де ми вимірюємо саме знання. Та? Ми вимірюємо там, наскільки там знання формул, наскільки ми знаємо правильні завершення чи там закінчення українських слів, наскільки ми там знаємо кількість певно англійських слів і так далі. На сьогоднішній день в світі йде парадигма, змінюється від знання до освіти. А освіта в цьому випадку мова йде про світоглядні речі, мова йде про критичне мислення, мова йде про те, наскільки дитина чи молода людина може, використовуючи ті знання, які в неї є, далі аналітично, аналітично чи творчо мислити термінами власних концепцій, власного думання. І це, на превеликий жаль, виховується дуже нерівно, якщо ми говоримо про регіональний вимір, і не тільки про регіональний, а так само і про на рівні закладів. Так що, якщо говорити про вищу освіту, ми маємо на сьогоднішній день дуже стрімку піраміду якості, де на верхівці в нас абсолютно нормальна і дуже навіть хороший рівень якості освіти, але тоді стрімке дуже падіння далі. І якщо говорити про школу, то якраз PISA показала, що рівень освіти на селі дуже сильно відстає від рівня освіти в місті. Тепер, я це сказав, я знаю, що слухач зараз відразу скаже, але в моїй сільській школі все нормально, або в моїй міській школі все жахливо. Знову ж таки, треба розуміти, або що... Або забираю дитину, все, я переїду, відведу її в місто. І тут треба розуміти, що мова йде про в новому законі про освіту, і взагалі нова українська школа, і все, що зараз зроблено в реформах і в вищій освіті, і в поступовій реформі середньої освіти і початкової школи, воно все базується на тому, що віддається значно більше прав і свобод самому закладу. Та? Отже, мова йде про те, що в нас буде дуже відрізнятися заклад від закладу. Загалом ми бачимо проблему село-місто, і тому сільську школу треба об'єднувати. В тому числі ми бачимо, що підготовка одного учня в сільській школі коштує дуже часто по 3, а то й 4 рази дорожче, ніж підготовка учня в міській школі, при тому, що якість цієї підготовки, на жаль, є значно гіршою. Але, знову ж таки, треба вважати з такими загальними твердженнями, тому що так, є декілька в Україні, ми бачимо прикладів сільських шкіл, які дуже сильно випереджають найкращі міські школи. Але загалом, проблема регіонів існує. Є проблема престижності цієї професії, що молодь не хоче йти в вчительську справу, викладацьку справу, навіть у вишах, да, закінчують і теж таки виш, тому що дуже низькі зарплати і краще десь реалізувати себе в інших сферах. Якщо людина прагне має вже бути ті зарплати, достойно себе почувати як викладач і вчитель. Ну, просто, щоб ми розуміли, що якщо людина прагне вже ті зарплати, навряд чи вона є освітянином. Так? Це в світі так.
Мені так повезло, чи не повезло, не знаю. Я закінчував такий собі маловідомий університет в Англії, в містечку Кембридж. А там захищався. Кембридж всі знають, та, точно. Ну, я тому так сміюся, що він маловідомий. Я до того, що якщо би я прагнув, якщо мені найважливіше би було в житті заробляти гроші, то, очевидно, я би не вкладав в ті зусилля, які вкладав для того, щоб захиститися, для того, щоб робити собі освітню наукову кар'єру і так далі. Є інші речі в житті, які мотивують молоду людину і не дуже молоду до того, щоб бути там освітянином, чи бути науковцем, чи бути викладачем. Отже, зарплата важлива. Тут нема сумніву, що зарплата не важлива. Mm-hmm. Але говорити про те, що зарплата освітянина має бути прирівнена до тієї, що є в бізнесі, це утопія, яка ніде в світі не... А яка має бути цифра, щоб достойно себе людина могла почувати? От дуже правильно ви сказали. Заробляю, щоб... фактично працюючи, займаючись улюбленою справою. Абсолютно правильно. Людина має себе достойно почувати. Мається на увазі, що має могти... прожити, має могти себе абсолютно комфортно прожити. Але треба так само пам'ятати, що освітяни ми маємо величезні привілеї. Це називається два місяці канікул. Та? А дуже мало є таких професій, де забезпечується 10 тижнів І зарплата при цьому зберігається. Абсолютно. І це дуже мало такого є. Так що я не хочу применшувати це питання. Очевидно, зарплата вчителя є за низькою, зарплата викладача є абсолютно за низькою, без сумніву. Але треба так само мати розуміння того, що, на жаль, стан економіки є таким, як він є. І відповідно з економічним зростанням, очевидно, має так само і бути індексована, скажімо так, зарплата вчителя, а особливо на сьогоднішній день викладача, бо зарплати викладачів на сьогоднішній день, на жаль, фактично ті самі, як вчителів. А це проблематично. А навантаження, так, і інше, абсолютно. Пасибі вам велике. Я нагадую нашим глядачам, що ви теж можете долучатися до нашого етеру, відповідаючи на запитання дня. Воно звучить так. Передвиборна обіцянка команди Зеленського про 4 тисячі доларів зарплати вчителям. Це помилка через брак досвіду і некомпетентність, або ж свідома брехня, аби додати собі політичних балів і підвищити рейтинг. Телефонуйте за вказаними телефонами, які ви бачите, висловлюйте свої думки і підіб'ємо підсумки ваших дзвінків о 19:20 у програмі «Повечір'я». Дякую нашому гостеві. В цієї години з нами був Михайло Винницький, керівник секретаріату Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Далі слово новинам. Тарас Кобзар готовий вже розповісти, що важливого відбулося в Україні та світі. Дякую, Наталко. Через можливе розповсюдження коронавірусної інфекції в столиці перенесуть